виїхали 14 марта, десь з 10 марта. Точніше, 13 марта сюди заїжджав танк і вечором. Ми чого уїхали 14-го, бо вечором нас чуть з танка не вбили там на краю села. І той танк заходив вночі, стріляв хаотично по селу, просто куди бачив, туди і стріляв. В жінки була істерика, та й ми виїхали. Та й поїхали так, куди глаза, скажімо, бачать. Первый день войны, вот мы с женой с этого окна наблюдали, как здесь ехала колонна на Николаев, а потом с Николаева они подбитые уже уходили в сторону Херсона. Потом два БМП военных, российские военные, заехали за переезд, вернулись с переезда, встали возле нашего, вот здесь на бетонке, повернули пушку в нашу сторону, на дом. Ну, не знаю, что в ним нашло. Они минут 15 стояли, развернулись и опять уехали в сторону Херсона. Дуже великий, почти каждый будинок. Каждый будинок, он, бачите, який? Це ще там вообще крыши не было. Дуже великі руйнування. Сейчас человек, наверное, 20 живет здесь, живет в селе. А до войны, наверное, человек 700. Десь з 13 березня почалося. 19 днів в підвалі жили, спали, їли. Під оцими всіми пострілами варились їсти, стирались. Потім трошки не витримали, бо страшно стало. Діти, треба було виїхати. Якось так, да. Виїхали. Тому все одно краще, бачите, вернулися назад. Цілілого? Ні. Нема нічого. Ні школи, ні садочка, ні магазинів. Нема нічого цілого. Ну, там пару хат таких, як ви бачите, є. Ти все одно не вціліло. Ні води, ні світла, ні газу, нічого немає. Більшість погоріло хати. Нема ні світла, ні води, ні газу, нічого немає. Повністю все. Снарядів дуже багато валяється. Були у нас тут сапери, частично позабирали, які продивились, які були опасні снаряди, і уїхали. Ну а так поля ще ніхто навіть за поля не заговорював. Щоб подивитися, що вони зробили з дому. От був дом, нормально, а те все, то уничтожили. Що мені тепер робити? Дощ йде. Так накинули, просто накинули. Який світло, який газ, нема нічого. Нема в нас світла, ні газу, нічого. Так ми так проживаємо. Почти все уничтожили. Ну це все треба знімати. Делайте полностью это все. Смотрите, вон воды, вот. Вот, это сквозная. Понятно. Вот, видите. За свой счет. За свой счет, за свои деньги. Только сейчас дали, выдали нам вот накидки, все это. Ну, вот, дождь все дает накинуть все. Будете тут в селе проживать? Да, я тут проживаю уже месяц. Я же месяц жив. 14 числа нас пустили. 11 Херсонцем буде, 14 числа нас пустили. Я же місяць тут проживаю.
всі осколки ми позбирали. Оцей і оцей. Ось от, наробили шкоди. Оце з нашим домом. А це ми збираємо, сувенірчики роздаємо. Волонтери приїжджають, нам щось привозять. І вибирають, що їм цікаво. Будинок десь згорів в кінці марта. Це був приліт? Так, да, приліт був в Сінник, градом. Є осколок, я його знайшов вже. Ну і мене тут мати оставалася. Це все на її глазах случилось. Потім позвонили, вона не хотіла виїжджати відсюди, а потім позвонив сусід, сказав, що вона согласна виїхати після того, як все згоріло. Так, да, будемо відновити, а куди діваємо? Ми ніде нікому не потрібні. Приїхали, що що було, були гроші трохи зароблені, то літню кухню відбудовуємо, щоб тут бути, щоб не розворовували це все.